часом і на Заході вже наголошують, що за радикалами на Донбасі стоять російські спецпризначенці. Ось які дані сьогодні оприлюдив Держдепартамент США. Багато бойовиків у бронежилетах і камуфляжах із вилученими погонами та зброєю російського зразка. Захоплення адмінбудівель відбулися одночасно в кількох місцях, що нагадує спецоперацію з єдиним керівництвом. Місцеві засоби масової інформації після цього зазнали переслідувань, а от російські отримали вільний доступ. Українська влада в останні тижні затримала більше 10 російських розвідників. Російські інтернет-сайти відкрито вербують добровольців для поїздки в Україну. Ну і, власне, така поведінка Росії – головна тема розмови офіційних Києва і Кремля за участі Сполучених Штатів і Європи. Ця чотиристороння зустріч запланована на четвер у Женеві, і вона без перебільшення стане найважливішою подією тижня, а може й усіх останніх місяців. Адже це вперше з початку ще кримського конфлікту, коли Україна і Росія фактично сядуть за стіл переговорів. Та вже зараз, за три дні до події, з'являються тривожні чутки про зрив перемовин. Ця зустріч може стати вирішальною. В четвер у Женеві Росія та Україна за участі Європи і США можуть нарешті почати переговори і домовитися або ні. Представники Євросоюзу не втомлюються повторювати потрібний діалог. Що нам потрібно на зустрічі у Женеві, так це почати розмову про те, як зменшити напруження ситуації. Однак риторика з кожним днем змінюється. В Європі побоюються побачити російські танки вже біля власних кордонів. Є інформація про те, що Росія добре підготовлена, аби її танки дійшли до європейських кордонів. Світ, який раніше захоплювався мирним спротивом українців, останнім часом змінює риторику. Тепер Україні радять почати оборонятися. Мовляв, лише після наших активних дій можна очікувати на допомогу Заходу. Якщо вони вирішать чинити опір, то Захід, подобається йому це чи ні, опиниться під великим суспільним тиском і буде змушений надати їм допомогу. Збігнів Бжезинський, колишній радник президента США. А от у Росії Україні якраз застосовувати силу не радять. Якщо ви когось арештували, пред'явіть. Вони чомусь цього не роблять. От зараз кажуть, що якщо буде чотиристоронні зустрічі, ми там все пред'явимо. Ну, значить, їм потрібен скандал на чотиристоронній зустрічі, і значить, у них якісь там відкуди-то надергані квазіфакти. В Європі ж кажуть, їхні факти достовірні, немає жодних сумнівів. За подіями у Криму та Сході України стоїть Кремль. Це було сплановано Росією. Сили, які в цьому беруть участь, добре озброєні, підготовлені, екіпіровані та скоординовані. І поводяться вони так само, як у Криму. Провідні західні медіа чи не в один голос заявляють про можливий зрив женевських переговорів. Мовляв, у них не зацікавлена Москва. Британське видання «The Guardian» порівнює Володимира Путіна з югославським диктатором Слободаном Мілошевичем. А німецьке «Frankfurter Allgemeine» закликає не лише посилити санкції проти Росії, а й надати реальну підтримку Україні. У Києві ж побоюються не лише зриву перемовин, а й президентських виборів. У МЗС заявили – Кремль цікавить не федералізація, а паралізація України. Катерина Бесєдіна, «События дня».